Особливо радує урожай кукурудзи. Кожен гектар качанестої дав понад 65 центрів зерна. Правда, ще понад 16 тисяч гектарів цієї культури поки що залишається на полі. Всього зерна вже одержано майже 1 мільйон 900 тисяч тонн, що більше минулорічного валового збору. Погана погода негативно позначилася на врожайності ранніх зернових, яких нинішнього літа, порівнюючи з торішнім, на кожному гектарі недобрано 3 центнери. А ось солодкі корені виросли вагомішими. Їх викопано по 344 центнери. Заводам продано 1 мільйон 725 тисяч тонн цукрової сировини, що значно більше, ніж було минулорічної осені. Цього досягнуто, перш за все, за рахунок розширення площ та підвищення врожайності. Міцний фундамент закладено під урожай 2011 року. Глибокої оранки, де вирощуватимуть солодкі корені, вже підготовлено понад 70 тисяч гектарів. Задовільними ввійшли в зиму посіви озимини, якої посіяно 250 тисяч гектарів. Багатий досвід та хліборобські вміння, а також не без допомоги Всевишнього і в новому 2011 році принесуть нашій області щедрий ужинок всіх культур.